Поліграфом, по словах правоохоронців, ксенофобію ударив львівський бізнесмен Дмитро Флекман. Міліціонери тест на поліграфії проходити відмовилися, зате правоту слів потерпілого перевірка підтвердила повністю, кажуть слідчі прокуратури. Істинність заяви Флекмана підтвердили і відеозаписи із камер спостереження неподалік райвідділу міліції, де й затримали львів'янина. Про камеру правоохоронці не знали, зате на відео чітко видно, Флекмана запрошували до міліції не словами, а тягли туди силою, скрутивши руки за спиною, в наручниках і без понятих чи офіційного пред'явлення документів. На з'ясування імен кривдників Дмитру Флекману знадобився не один день. Лише відповідні експертизи засвідчили, винними можуть бути начальник карного розшуку міськуправління по Львову Сергій Молотов та співробітники райвідділу Сергій Козицький, Євген Повод, Віктор Самохвалов та Тарас Ільчишин. Інцидент трапився на початку жовтня. Правоохоронці затримали Флекмана прямо на вулиці. Без пояснень силою завантажили у машину, а у відділку не лише били, а й знущалися. Через національність затриманого один із правоохоронців ще й заявив, що Гітлер ненавидів євреїв, і я їх ненавиджу. Місцеві щини у погонах своїх спершу вигороджували. Хотіли звести факт звірячого побиття та приниження до дисциплінарних порушень, а тепер грають у мовчанку. Справу ж у посиленому режимі вивчає прокуратура, спецкомісія МВС, ще й правозахисники. А закордонні ЗМІ напряму пов'язують цей резонансний випадок із очікуваннями напередодні Вільнюського саміту та можливим підписанням Асоціації України з ЄС. Небайдужі світові, європейські та українські єврейські організації. Зокрема, домагатися обов'язкового кримінального покарання для злочинців з львівської міліції за обурливі ксенофобські антиконституційні дії пообіцяв президент Всеукраїнського єврейського конгресу та співголова Європейського єврейського парламенту Вадим Рабинович.